Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу 4 вправи на свята. Чому на свята? Тому що і на свята потрібно тримати класну фізичну форму. Ці вправи із елементів танцю рудри – це інтенсивна інтервальна робота. Тому, будь ласка, особливо будьте обережні, тому що будь-яка практика, тим більше інтенсивна, має ряд протипоказань. Якщо у вас є сумніви в оцінці стану здоров'я, будь ласка, проконсультуйтеся у вашого лікуючого лікаря. А отже, ми готові працювати. Наперед скажу, що ці 4 вправи можна виконувати по-різному. Можна виконувати, починаючи по чуть-чуть, можна включати протокол Табата 20-10, вмикаєте таймер і відповідно 20 секунд робота, 10 секунд відпочинок. Можна починати від 4 підходів і доходити 5, 6 до 8. Власне, варіантів, як працювати, можуть бути різні. Основний орієнтир – це ваше самопочуття. Ну і, звичайно, це інтенсивна практика, і вона передбачає те, що ви будете виходити із зони комфорту. Другий момент – це є техніка. Першу вправу, яку я показую, вона асиметрична, тобто на праву і на ліву ногу ми по черзі будемо виконувати. Права нога є балансова, і в даному випадку ми будемо робити випад вперед, ось таким чином, і назад, ось таким чином. Зразу кажу, коліно передньої ноги, чи ви крок вперед робите, чи назад, чуть-чуть в сторону. Задньої ноги коліно не на підлозі, чуть-чуть підняте. Тут руки назад, грудна клітка округлена, ми піднімаємось, ногою ми не чіпаємо підлогу. Далі дихання. Дихання – дуже важливий момент. І коли ми піднімаємося вгору, це завжди видих. Коли ми робимо крок вперед чи крок назад – це вдих. Тобто, давайте почнемо. Права нога опорна. І вдих, видих, вдих, видих. Зробили певну кількість повторень і на наступну ногу. І таким чином ми робимо певну кількість підходів, які зараз по стану фізичної форми доступні вам. Друга вправа, вона випливає із першої, вид збоку. Нам потрібно зробити ластіку вірабхадрасану і з цього положення також випад. Ластівка, видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Також права, ліва, права, ліва. Можете починати 8-10 повторень в підході. Відповідно, 3-4 підходи на старті – це буде більш чим достатньо. Запам'ятали першу і другу вправу? Давайте ще раз першу. Опорна нога, ми робимо вдих, видих, вдих, видих. Друга вправа, вид зі сторони іншої, покажу, ластівка і крок, ластівка, видих, вдих. Видих. Молодці. Наступна вправа, яку я пропоную. Ми переходимо на четвереньки. І в даному випадку плюс-мінус долоні кладемо під плечі. Після цього виконуємо собаку вниз, але із достатньо сильно призігнутими ногами. Ось таким чином. Оп. Ноги достатньо сильно призігнули, руки чуть вперед. І наша задача по черзі виводити ногу праву-ліву. Назовні. Знову. І інша сторона. І знову. І інша сторона. Далі ми коригуємо. Наприклад, я побачив, що чуть-чуть потрібно вперед долоні підтягнути. І з цього положення, коли я роблю собаку вниз, це видих, видих,
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Енна кількість повторень відбувається також 10, 12, 16 раз. І також енна кількість підходів. Відповідно, від 3-4 ми починаємо і доводимо до 8. І четверта вправа. Четверта вправа дуже класно виконувати із пропсами, цеглинками. Це простий інструмент. Дивіться, яка логіка буде процесу. Ми будемо відтискатися і почергово змінювати ребро пропсу, цеглинки. Тобто один раз ми піднімемо праву цеглинку, потім ліву, так? Потім праву опустимо, потім опустимо ліву. І таким чином кожен раз ми будемо відтискатися. Тобто ми починаємо, я показую, вправо. Робимо вдих вниз, видих вгору. Вдих, цеглинку змінили, вдих, видих, іншу, вдих, видих, і почергово. Стараємося, щоб руки йшли попри корпус і, відповідно, не поспішаємо надмірно. Коли стає дуже важко, можна опустити коліна. Єдине, що ми слідкуємо за попереком, поперек має бути рівним. І ми послідовно робимо те саме, можна і з колінами. Тобто вдих, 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 видих. Також 10, 12, 16 повторень. Починаємо з 3-4 підходів. Об'єднуємо із попередніми практиками. Загалом це вийде 20-30 хвилин дуже класної, продуктивної роботи. Практикуйте!